Генпрокуратура України порушила карні справи проти суддів та прокурорів, які ухвалили незаконні рішення щодо Савченко. Адвокати української льотчиці бачать кілька способів повернути Надію додому. Що це за способи, розкаже Ксенія Середа. Кожному судді й прокурору, що причетні до справи Савченко, Генпрокуратура України готова вручити повідомлення про підозру. Для цього вже готують міжнародне доручення. Йдеться про трьох суддів Донецького міського суду Росії – Леоніда Степаненка, Алі Хайбулаєва та Євгенію Черниш. І трьох прокурорів – Павла Філіпчука, Дмитра Юношева та Владислава Кузнєцова. Якщо російська сторона відмовиться прийняти документи, сказав прокурор ГПУ Владислав Куценко, Україна матиме підстави подавати в міжнародний розшук. Це дасть змогу засудити посадовців заочно. Кожний режим – режим. Рано чи пізно завершиться, в тому числі і режим Путіна. А оці особи судді, вони вже знають, що їх шукають. Тобто, по-перше, перетнути кордон Росії для них вже дуже-дуже складно, бо їх шукають і в Туреччині, і в Єгипті, і на Таїланді, і в Сполучених Штатах Америки, коли вони будуть оголошені міжнародний розшук. І це на все життя. Доля ж Надії Савченко, яку вчора засудили до 22 років колонії, залежить від політиків, вважає її сестра Віра. Адвокати закінчили свою роботу. М'яч на полі політиків. Працюватимемо так, щоб політики не опустили градус цієї справи і справедливість знайшла своє місце в цьому житті. Сама Надія Савченко після оголошення вироку написала відкритого листа. В ньому подякувала всім, хто її підтримував. І заборонила адвокатам подавати прохання про помилування і визнання провини. Адвокат Микола Полозов вважає, що юридично можливі три варіанти повернення Савченко в Україну. Прежде всего, это возможность выдачи по конвенции о выдаче, согласно которой иностранный гражданин, осужденный в Российской Федерации, может быть по запросу страны его проживания быть выдан для отбывания наказания уже в той стране. Второй вариант – это помилование со стороны президента. Кроме того, возможно вынесение президентом секретного указа. Так происходит обычно, когда происходят обмены сотрудниками спецслужб. Чи обмінювати Надію Савченко вирішуватиме особисто Путін? Про це сказав міністр закордонних справ Росії Лавров, коментуючи пропозицію Петра Порошенка про обмін українки. Сама ж Савченко, аби прискорити вирішення свого питання, за 10 днів з моменту оголошення вироку планує поновити сухе голодування. Ксенія Середа, новини на Першому.